У Києві відбувся третій щорічний контракт Logistic Forum 2015. Організатором конференції виступила компанія Business Summit. Захід традиційно зібрав понад 150 учасників з усієї України. Це ключова подія для лідерів галузі, учасників ринку транспортної та складської логістики. Адже на осінь припадає пік ділової активності, тож це найкращий час для укладання контрактів. Состояние економіки в 2015 году в Україні продиктовало условия изменения логистики для многих участников бизнеса. Актуальным стало снижение затрат на транспорт, на содержание своих логистических отделов, на содержание собственного транспорта, на складские помещения, на их аренду. В данной ситуации оптимальным решением стала передача своих логистических операций в руки профессионалов. Учасники вирішували питання щодо оптимізації логістичних процесів, підвищення якості і швидкості доставки товарів до споживача, впровадження ефективнішого обліку і контролю товарів в дорозі та на складі. Актуальною залишається і оптимізація бізнес-процесів між усіма учасниками ланцюга поставок за допомогою використання інновацій та передових рішень. Одним з них є перехід на електронний документообіг. Ми фактично осуществляємо електронний обмін даними, закази, підтвердження, тобто, в принципі, вся цепочка поставок. Сейчас, чем идет дальше инновация, и законодательная база позволяет, это переходить в электронный документообъект юридически значимыми документами, с электронной подписью. Это значит, что можно уже обходиться без бумаги. Очікують на українську логістичну галузь і зовсім нові проекти. Те, що популярне у світі, нарешті втілюється і в нашій країні. Подібні інновації допоможуть значно розширити можливості клієнта на ринку. Ми плануємо в цьому році вийти на ринок услуг «Fulfillment». Это предоставление услуг для компаний, занимающихся e-commerce, либо планирующих заниматься продажами через интернет. Ці услуги орієнтовані на них. Таким чином, форум став своєрідним майданчиком для обміну досвідом. Учасники отримали багато практичних рекомендацій для комплексної оптимізації логістичних, транспортних і складських витрат, комплексні пропозиції від операторів, рішення для підвищення рентабельності компаній та ефективності управління.